Не секрет, що Смілянська міська стоматологічна поліклініка знаходилася не в найкращому стані. Всі приміщення потребували ремонту, стоматологічні установки УС-30 і ті були застарілі. Проте швидкий розвиток стоматології змушує постійно вдосконалюватись, втілювати нові методи лікування, оновлювати матеріально-технічну базу закладу. В цьому році для нашого закладу Смілянської міської стоматологічної поліклініки було закуплено за кошти місцевого бюджету 5 нових стоматологічних установок. Загальна вартість 750 тисяч гривень. Установки повністю сучасні, відповідають всім параметрам, всім вимогам. Завдяки новому обладнанню ми зможемо надавати більш якісні послуги жителям нашого міста, а також це обладнання набагато полегшить працю наших лікарів. Установка має сенсорну панель керування всіма функціями стоматологічного обладнання. Блок лікаря розрахований на 5 інструментів, які активуються індивідуально та унеможливлюють випадки одночасної роботи декількох. Таким чином, робота лікаря-стоматолога переведена на вищу сходинку якості завдяки оснащенню кожного робочого місця новим обладнанням. До цього часу ми працювали на дуже старій установці. Нам було трішки важко, тому що дуже часто все ламалося. Ми постійно все переробляли, перевлаштовували. Зараз набагато краще стало, тому що одна з нових сучасних установок, на якій дуже приємно працювати, на якій комфортно працювати. І, в принципі, пацієнти також раді відчули цю різницю. Слід зазначити, що заклад знаходиться в старовинній будівлі 1912 року. І щоб підтримувати самі приміщення в належному стані, потрібно докласти багато зусиль і коштів. Наприкінці минулого року за рахунок міського бюджету вже був оновлений дах будівлі, замінені вікна та двері. На підлогу постелили новий лінолеум, купили генератор та облаштували генераторну. Цьогоріч роботи продовжуються. Щиро дякуємо міському голові Сергію Нанко, депутатському корпусу міста Сміли та профільному заступнику Карлу Тетяні за виділення коштів на капітальний ремонт частини приміщення міської стоматполіклініки. Адже приміщення дуже старовинне, 1912 року, і потребує дуже великих вкладень, ремонтів. В приміщенні буде знаходитися перистерилізаційна кімната, а також буде знаходитися евакуаційний вихід з другого поверху, що дуже актуально в нинішній час. На першому поверсі буде знаходитися евакуаційний вихід з першого поверху, а також кімната для роботи компресорів. Загалом на капітальний ремонт частини будівлі з міського бюджету було виділено 600 тисяч гривень. Від якості правильного облаштування стерилізаційних приміщень залежить і здоров'я пацієнтів, і здоров'я лікарів. Тут у нас буде знаходитися передстерилізаційна кімната, де буде проходити попередню стерилізацію інструментарій. Буде по всьому периметру обложена плиткою. У нас будуть знаходитися нові столи і шкаф для зберігання інструментарію. Позаду мене евакуаційний вихід з другого поверху. Це в нас стерилізаційна кімната. Такого плану матиме вигляд і перестерилізаційна. Модернізація галузі охорони здоров'я є одним із пріоритетних завдань місцевої влади. А при фінансовій підтримці з бюджету комунальним закладам під силу утримувати свої установи на пристойному рівні і мати змогу якісно надавати свої послуги населенню. Адже крім терапевтичної, Смілянська стоматологічна поліклініка надає хірургічну і ортопедичну стоматологічну допомогу.